Привіт, Краматорськ, це Джон Олівер. Сьогодні ми поговоримо про щось, що може здатися нудним, але насправді є надзвичайно важливим для кожного з нас. Так, ви правильно здогадалися, ми говоримо про податки. Слухайте, я розумію. Податки – це не зовсім веселощі. Вони можуть бути складними, заплутаними і навіть трохи страшними. Але це не означає, що ми повинні їх ігнорувати. Це скоріше як той сон, де ви голі на роботі. Тільки замість того, щоб бути голим, ви винні гроші уряду. І це може бути ще більш стресовим, особливо коли ви не знаєте, з чого почати. Але увага, бо бути в курсі податкових новин вкрай важливо. Особливо зараз, коли закони змінюються швидше, ніж ми встигаємо за ними стежити. Нові правила, нові терміни, нові вимоги – все це може вплинути на ваші фінанси. У нас є терміни, нові закони і все таке інше. І якщо ви не будете в курсі, ви можете пропустити важливі дедлайни або не виконати нові вимоги, що може призвести до штрафів або інших проблем. Ігноруйте це, і ви можете сміливо віддати свої чесно зароблені гривні з граї диких котів. І хоча це може здатися смішним, насправді це не так. Ваші гроші важливі, і ви повинні знати, як їх захистити. Чесно кажучи, вони, мабуть, менш заплутані, ніж податковий кодекс. Але це не означає, що ми не можемо розібратися в цьому разом. Ми тут, щоб допомогти вам зрозуміти все, що вам потрібно знати. Отже, давайте розберемося з останніми податковими новинами для Краматорська. Гаразд? Ми розглянемо основні зміни, які можуть вплинути на вас, і дамо вам поради, як підготуватися до них. Ми зробимо це просто, обіцяю. Немає потреби в складних термінах або заплутаних поясненнях. Ми пояснимо все на простій мові, щоб ви могли зрозуміти і застосувати ці знання у своєму житті. Немає потреби нікому мимовільно спалахувати від нудьги. Ми зробимо все можливе, щоб цей процес був цікавим і навіть трохи веселим. Адже знання – це сила, і ми хочемо, щоб ви були сильними. Ми прагнемо бути поінформованими, а не спаленими. Тож залишайтеся з нами, і ми допоможемо вам бути в курсі всіх податкових новин і змін. Разом ми зможемо подолати будь-які труднощі і зробити ваше фінансове життя трохи простішим. Добре, друзі, пам'ятаєте 8 лютого 2023 року? Ні? Ну саме тоді набули чинності деякі суттєві зміни в податковому законодавстві. Я говорю про ті зміни, які можуть вплинути на ваш гаманець. Ми тут говоримо не про копійки, люди. Ці нові правила покликані спростити систему нібито. Але як і в будь-якій бюрократичній перебудові, диявол криється в деталях. А ці деталі, так, вони приблизно такі ж веселі, як пломбування зубів без анестезії. Але принаймні ми в цьому разом, правда? Тепер поговоримо про податкові накладні. Це важлива тема, особливо в нинішніх умовах. Податкові накладні є основою фінансової звітності. І будь-яка помилка може мати серйозні наслідки. Зокрема, що відбувається, коли ви припускаєтеся помилки? Помилки можуть бути різними, від простих арифметичних помилок до неправильного заповнення полів. Важливо знати, як їх виправити. Послухайте, ми всі там були. Ви поспішаєте, ви в стресі, і бац! Ви переплутали цифру в накладній. Це може статися з кожним, навіть з найдосвідченішими бухгалтерами. Важливо не панікувати і знати, що робити далі. Буває. Але справа ось у чому. Ми все ще перебуваємо в умовах воєнного стану, друзі. Це додає додаткового рівня складності до всього процесу. Військовий стан впливає на всі аспекти нашого життя, включаючи фінансову звітність. А це означає, що звичні процедури виправлення помилок у накладних можуть дещо відрізнятися. Зміни в законодавстві та нові правила можуть ускладнити процес. Але не хвилюйтеся, є способи впоратися з цими викликами. Не панікуйте! Податкова інспекція Краматорська опублікувала інструкції, як орієнтуватися в цих бурхливих водах. Ці інструкції допоможуть вам зрозуміти, як правильно виправити помилки в податкових накладних під час воєнного стану. Ми розглянемо деталі пізніше, але просто знайте, що існує процедура, і вона не така страшна, як, скажімо, зустріч з розлюченим борсуком на вашій кухні. Імовірно, важливо залишатися спокійним і слідувати інструкціям. Це допоможе вам уникнути додаткових проблем і забезпечить правильність вашої фінансової звітності. Отже, Краматорськ, увага! 20 листопада вже близько, і воно приносить із собою цілу купу податкових термінів.
Уявіть собі це як податкову версію Дня Святого Валентина. Тільки замість цукерок і троянд ви надсилаєте уряду свої чесно зароблені гривні. Романтично, правда? Ми говоримо про терміни подання податкових декларацій, сплати податків і все таке інше. І повірте мені, ви не хочете їх пропустити. Штрафи за несвоєчасну подачу. Скажімо так, вони не дуже приємні. Ми говоримо про такі штрафи, від яких плакатиме дорослий бухгалтер. А цього ніхто не хоче, правда? Послухайте, я знаю, що часи важкі. Війна має таку властивість. Але справа ось у чому. Кожна гривня, яку ви сплачуєте у вигляді податків, допомагає підтримувати боротьбу України за свободу. Саме так, ваші податкові гроші буквально допомагають захищати вашу країну. І дозвольте мені сказати вам, що мешканці Донецької області роблять великий внесок. Незважаючи на неймовірні випробування, ви все ще наповнюєте державний бюджет. Ви підтримуєте світло роботу лікарень та постачання армії. І за це вам величезне спасибі. Серйозно, ви всі герої. Отже, ось і все, Краматорськ. Ми дійшли до кінця нашого експрес-курсу з останніх податкових новин. Ваш експрес-курс з останніх податкових новин. Ми знаємо, що податки можуть бути складною і навіть трохи нудною темою, але це важливі речі, які впливають на кожного з нас. Я знаю, що це не найзахопливіша тема, але це важливі речі. Податки допомагають фінансувати наші дороги, школи, лікарні та багато іншого. Вони є основою нашого суспільства. І, принаймні, вам не довелося годину слухати мої розповіді про це на HBO. Будь ласка. Ми намагаємося зробити цю інформацію доступною і зрозумілою для всіх. Але серйозно, друзі, дякую вам за те, що робите свій внесок. Ваші податки допомагають підтримувати нашу країну і забезпечувати її розвиток. Дякую, що залишаєтесь в курсі подій, дотримуєтесь термінів і вчасно подаєте свої декларації. Це допомагає уникнути штрафів і проблем у майбутньому, і підтримуєте Україну в цей критичний час. Ваша відповідальність і відданість роблять нашу країну сильнішою. Ви – хребет цієї країни, і ваша праця не залишається непоміченою. Кожен з вас робить свій внесок у спільну справу, і я зі свого боку неймовірно вдячний вам за ваш внесок. Ваша підтримка і розуміння роблять нашу роботу можливою. А тепер, якщо вибачте, я піду приляжу. Після всіх цих податкових новин трохи відпочинку не завадить. І спробую забути, що мені взагалі доводилося думати про податки. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.